Hello, this is my poster I can. На цьому плакаті зображені малюночки дітей, які чимось займаються. Танцюють, пишуть, співають. І дитина повинна визначити, що з цих всіх перечислених малюнків вона вміє робити. Відповідно, повинна наклеїти або зелений, або червоний квадратик сюди. Якщо червоний, вона повинна сказати I can't dance. Якщо вміє танцювати, вона говорить I can dance. І з часом зелених квадратиків буде більше? Yes. Okay, thank you. Hello, this is my poster and can. На даному постері зображені картинки дітей, і дитині потрібно вибрати те, що на них зображено і що дитина виконує. Наприклад, she can sweep. She can... Read. The bird can... The swallow, it can fly. Yes. Hello, it's my poster, they can. Тут зображені різні картинки різних професій. Діти повинні вибрати, ну, що вони роблять. Наприклад, he can cook the eat. Він готує їсти. Так можна до будь-якої професії. Наприклад, до лікаря. They can treat the patient. Treat the patients. Він лікує пацієнта. Mm-hmm. Так кожна професія. Hello, this is my poster, I can. На цьому постері зображені малюнки дітей, на котро, завдання дітей, вони повинні від певного кольору пройти певну стежинку до певного речення, і так повинно утворитися речення. Тобто, звідси, сюди, сюди, і виходить they can swim. Great. This is my poster. На цьому постері зображено дві квіточки. На них написані, ну, she, he, it. Тут є речення, діти можуть складати речення, дивлячись на цю квіточку. Наприклад, she is my, in love. Також, it is my home. Hello, this is my poster, I can. На цьому плакаті дівчинка пропонує дитині... Я не знаю.